Багатоцільовий тактичний безпілотний ударно-транспортний апарат «Фантом» розробило підприємство «Спецтехноекспорт». Його задумали для розвідки, вогневої підтримки, евакуації поранених, доставки боєприпасів і ремонтних робіт. Вперше публічно «Фантом» представили 11 жовтня 2016 року на виставці «Зброя та безпека» у Києві. А наступного року безпілотний БТР «Фантом» увійшов до п'ятірки найкращих експонатів на виставці «Айдекс» в Абу-Дабі. Гібридний двигун потужністю 30 кВт забезпечує максимальну швидкість у 38 км за годину і запас ходу 20. Наземний робот візьме на борт до 350 кг корисного навантаження. Управління здійснюється завдяки захищеному радіоканалу з радіусом дії 2,5 кілометри або через вдвічі довший волоконний кабель. «Фантом» може комунікувати з безпілотним літальним апаратом. БТР оснащений стабілізованою поворотною платформою для різних типів озброєння. Денний та нічний комплекси прицілювання дозволяють вести вогонь з кулемета калібру 12,7 мм у трьох режимах стрільби на відстані понад 1 кілометр. Також розробники інтегрували до дистанційно керованого міні-БТРа з колісною формулою 6х6 протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр». З таким озброєнням він може нищити важкі і легкі броньовані цілі на відстані від 100 до 5 тисяч метрів. Об'єднані Арабські Емірати вже придбали один тестовий зразок з колісною формулою 4х4. І у серпні 2018 року в умовах високих температур успішно його випробували. Він був оснащений блоком некерованих реактивних снарядів та кулеметом. Також було створено восьмиколісну версію «Фантом-2», яка могла нести на собі вертолітний бойовий модуль запуску ракет РС-80. Ставте лайк, перевірте свою підписку і порадьте чоловічий канал близьким. Бронетранспортер БТР-4 з 2014 року активно проявляє себе у війні проти Росії і навіть експортувався невеликими партіями. Невдалим для зразка став іракський контракт, в ході якого після мандрівки океаном машини повернули через недоліки. Для покращення попиту в 2017 році було представлено модифіковану версію БТР-4МВ-1, розроблену в єдиному екземплярі. Того ж року прототип показували на виставці «Зброя та безпека» Interpipe Tech Fest, а потім на експозиції IDEX-2021 в Об'єднаних Арабських Еміратах. Бронетранспортер отримав систему кругового огляду, додатковий захист у вигляді рознесеної броні, ергономічні крісла, кардинально змінену комплектацію та екстер'єр. В цьому корпусі відсутні бічні двері та передні вікна. Бойовий модуль отримав нове прицільне застосування ОПВН від Ізюмського приладобудівного заводу з потужним тепловізором, лазерним далекоміром та цифровою системою управління вогнем, що дозволили виявляти цілі на відстані до 5 кілометрів. Місце водія забезпечене панорамним оглядом за допомогою 5 триплексів, а також цілодобовою додатковою цифровою системою огляду на 360 градусів. Внесені зміни збільшили вагу БТР-4МВ-1 на 2-3 тони у порівнянні з базовою четвіркою. Проте він зберіг можливість форсування водних перешкод. Попри вищий рівень захисту та ряд оновлень, бронетранспортер мав застарілу конструкцію ходової частини, проблеми з прохідністю та недоліки у компонуванні. Тому Міністерство оборони України не зацікавилося розробкою. А після широкомасштабного вторгнення БТР помітили у боях на околицях Харкова. Єдиний у своєму роді зразок отримала 5-та Слобожанська бригада Національної гвардії і досі застосовує машину проти ворога. Бронетранспортер бачили після боїв у звільненому Ізюмі в центрі Куп'янська під час входження українських військ у місто. В кінці липня 2023 року підрозділ показав прототип під час навчань. Український оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2» вже 10 років перебуває на стадії створення на базі попередніх розробок «Борисфен» та «Сапсан». Початкова реалізація цієї ідеї стартувала ще 1994 року. Конструкторське бюро «Південне» будувало комплекс, призначений для створення щита неядерного стримування агресора на базі твердопаливної балістичної ракети. Ним планувалося замінити пускові установки оперативно-тактичних ракет типу «СКАД»
і тактичних ракет типу «Точка-У». Але постійне скорочення армії і соціальні проблеми через недофінансування навіть основних програм. Ініціаторів просування цієї розробки ставало дедалі менше. У 2013 році комплекс «Грім» активно виставлявся на міжнародних виставках озброєнь у яскравих буклетах. Влітку 2016 року польський зброярський ресурс повідомив, що випробування, профінансоване Саудівською Аравією, пройде восени. Дальність дії експортної версії мала становити від 50 до 280 кілометрів, а для Збройних сил України – 450. Маса ракети з пусковим контейнером довжиною 7,2 метри становить 3,5 тони. Її бортова система управління інерційна і комплектується радіолокаційними, оптико-електронними системами навігації і наведення. Розрахункова площа ураження осколково-фугасної ракети – понад 10 тисяч квадратних метрів, а касетної – до 3 гектарів. 12 квітня 2017-го генеральний конструктор КБ «Південне» повідомив, що комплекс «Грім» перебуває на стадії остаточного доведення ракети. У травні наступного року стало відомо, що суд наклав арешт на деякі складові комплексу «Грім», які були передані замовнику з порушенням українського законодавства. 19 жовтня завершилося випробування 4 типів головок самонаведення для ракети комплексу. У квітні 2019 року з'явилася інформація, що вже виготовлено по одному дослідному зразку комплексу для Збройних сил України та Саудівської Аравії. В лютому 2021 року Міністерство оборони України заявило про плани підписати контракт на перший дослідний дивізіон оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Скорочений дослідний дивізіон мав включати одну дослідну батарею та елементи управління дивізіоном оперативно-тактичного комплексу. В рамках проєкту «Грім-2» передбачено самохідну пускову установку з двома контейнерами для ракет класу «Земля-Земля», а також транспортно-заряджальна машина і транспортна машина для перевезення ракет. Але продемонстроване раніше шасі для ОТРК вже не розглядалося як основне. В якості заміни анонсувалася «Татра», яка мала стати мультиплатформою для всього озброєння українських ракетних військ та артилерії. Ще ходили чутки, що вдарити по аеродрому Саки міг комплекс «Грім-2». Проте експерти вважають це малоймовірним, бо українська армія його ще не освоїла. Після широкомасштабного вторгнення Росії до України він міг би протистояти своєму брату під назвою «Москва». Проте не був добудований і нам вистачило 2 ракет комплексу «Нептун», щоб ворожий крейсер пішов на дно. «Москва перший, 2 пробоїни, він став, зарився, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Старіло повреждено, підтверджую, пробоїни ніже на Берліні. Носик отрезан, мовчи. Прям 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа». Четвертий корабель проєкту 1164 «Атлант» раніше називався «Адмірал флоту Лобов», а останні десятиліття носив горду назву «Україна», поки її не забрали. Хоч колишній радянський та український військовий ракетний крейсер увійшов до складу Військово-морських сил України, до повної його готовності не вистачало 5%. І такою вона залишається досі. 1 жовтня 1993 року, побудований на Миколаївському суднобудівному заводі в Миколаєві, він залишився там на причалі готовий на 75% і небоєздатний. 1994 року сформували команду крейсера «Україна». Вона проходила навчання, але через брак коштів була розпущена. 17 лютого 1998 року президент України Леонід Кучма ухвалив рішення про добудову крейсера. Рівень готовності піднявся до 95%. Знову була сформована команда, але її також розпустили. 186-метровий корабель міг мати повну водотонажність 11 280 тонн та осадку 8,4 метра. Пара газотурбінних установок по 71 тисячі кінських сил могли би розганяти ракетний крейсер до максимальних 32,5 вузлів і забезпечувати дальність до 8 тисяч миль. Розташування для 485 осіб, серед яких 66 офіцерів, разом з їдальнею, шпиталем та іншою інфраструктурою могли би забезпечити Україні місяць автономної роботи в морі.
Для розвідки і коригування вогню проєктом передбачався гелікоптер К-27ПЛ, який би зберігався у палубному ангарі. Озброєння такого крейсера мало включати зенітний ракетний комплекс С-300Ф «Форт», 16 пускових установок протикорабельних ракет П-1000 «Вулкан», 3 батареї шестиствольних 30-мм гармат АК-630 «Спус Вимпел», 2 п'ятитрубні торпедні апарати, 130-мм артилерійські системи головного калібру та багато іншого. А зараз для нього немає озброєння, а головне – протикорабельних ракет П-500 «Базальт», які оснащуються ядерною головною частиною для знищення авіаносців. Прийнято, що крейсер цього типу має нести службу на відкритих океанських просторах і потребує групу інших кораблів, авіації та супутників-розвідників для підтримки роботи. Тому залишити його собі для несення служби – не варіант. Тож у 2010 році міністр оборони Михайло Єжель заявив, що Україну доцільніше продати Росії, оскільки власними силами наша держава добудувати та укомплектувати крейсер не в силах. 6 липня 2010-го постановою Верховної Ради України було скасовано надану раніше крейсеру назву «Україна». Через 7 років президент України Петро Порошенко видав указ про демілітаризацію корабля і подальшого продажу його на ЛАМ. Частину з обладнання мали встановити на бойові кораблі Військово-морських сил України. У 2013 році росіяни, для яких особливо цінними були ходові агрегати зразка, пропонували за корабель пам'ятник бідності – 30 мільйонів доларів. 5 грудня 2017 року, за день до Дня Збройних сил України, Міністерство оборони звернулося до державного концерну «Укроборонпром» з відмовою від ракетного крейсера, бо добудову визнали недоцільною через застаріле обладнання. В «Укроборонпромі» заявили, що готові завершити корабель, якщо в держоборонзамовленні на 2018 рік закладуть на це кошти. Щороку на його обслуговування та запуск деяких систем йшло близько мільйона доларів, тому мали місце заборгованості, через що Миколаївський завод був оголошений банкрутом. А у 2023-му міністр оборони Олексій Резніков заявив, що, можливо, з ракетного крейсера, що колись носив ім'я нашої держави, зроблять музей. Середньомагістральний вантажний військово-транспортний літак розробки держпідприємства «Антонов» був призначений для заміни морально та фізично застарілого Ан-12. Його розробка почалася ще в кінці 70-х, але технічне завдання було погоджено аж у 1987 році. Виготовлення першого прототипу спільно з Росією завершилось у січні 1994 року, і 16 грудня він здійснив перший політ з аеродрому Київського авіазаводу на Святошино. 10 лютого 1995 року під час випробувань Ан-70 зіткнувся в повітрі з Ан-72, що його супроводжував, і екіпаж загинув. У грудні 1996 року виготовлено другий прототип, який у подальшому відвідував авіасалони у Росії, Китаї, Німеччині. Був створений також третій прототип для статичних випробувань. 27 січня 2001 року при зльоті з Омського аеропорту на другому концепті відмовило два двигуна і його посадили в поле. Через 2 роки Ан-70 встановив 6 світових рекордів вантажопідйомності. З 2010 року літак зазнав певні модернізації бортового устаткування, силової установки та інших складових. Оптимізація бортового обладнання дозволила знизити масу порожнього літака на 0,5 тонни, а екіпаж скоротити з 5 до 4 осіб. 11 квітня 2014 року завершилися державні випробування, а 19 січня 2015 року Ан-70 прийняли на озброєння української армії. Довжина літака – 40,73 метри, а розмах крил – 44,06 метрів. Найстаріший прототип нашого ТОПу візьме на борт 300 десантників або 206 пацієнтів на ношах. В умовах звичайного зльоту на ґрунті чи бетоні вантажопідйомність складе до 47 тонн, а короткий зліт з ґрунту можливий тільки з 20. Максимальна злітна маса – 130 тонн, а пального літак може з собою взяти 37,5 тонн. Всі радіо- і електросистеми літака об'єднані в єдиний цифровий комплекс, який відповідає міжнародному стандарту МІЛ-СТД-1553-Б.
Інформація від комплексу подається на 6 дисплеїв та 2 індикатори на лобовому склі. Система збирає дані з 8000 датчиків і надає інформацію про стан літака. Вказує методи усунення несправностей і перелік необхідних запчастин. Основа оборони Ан-70 – система радіоелектронної боротьби Л-150 «Пастель». Силова установка складається з 4 турбогвинтових двигунів Д-27 потужністю 13880 кінських сил. Вона забезпечує максимально допустиму швидкість 800 км за годину, а практичну дальність 1350 км. За ці понад 35 років конструктори розробили 10 модифікацій Ан-70. Є проєкти, що можуть включати лише 2 членів екіпажу, або варіанти з 2 двигунами різних типів, також з більшим розмахом крил або іншою начинкою. Наприклад, Ан-77 передбачає іноземні двигуни CFM56-5A1 та авіоніку світових виробників. А Ан-188 є проєктом військово-транспортного літака з 4 турбореактивними двигунами. Довгий час він вважався конкурентом Airbus A400M, проте застряг в часі та реаліях фінансування по-українськи.